Селище Казанка веде свою історію з 1800 року. Через смерть супроводжуючого в цьому місті зупинилася група переселенців з Центральної Росії, які прямували до степів Північного Кавказу. Люди не могли йти далі і тому стали облаштовуватися на місці зупинки. Згодом отримали дозвіл на проживання з Петербургу і стали будувати справжнє селище. Перша його назва була село Казанське, яке потім перетворилося на Казанку. А назва ця пішла від дня заснування селища – 4 листопада, на день Казанської Божої Матері. Казанка разом із всією країною переживала щасливі і лихі дні. І зараз казанківці намагаються, зберігаючи власну історію, впевнено крокувати в майбутнє. В Казанці активна і небайдужа до вирішення своїх проблем громада. Першим кроком до самоорганізації населення стала участь казанківців у проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Участь в грантових проєктах допомагає активізувати діяльність місцевих громад, особливо в теперішній час. Об'єкт, який став ще кращим, ніж був, завдяки проєкту – дитячий садочок «Теремок». Якщо ви коли-небудь побуваєте у Казанці, обов'язково завітайте до дитячого садочка «Теремок». Потрапивши сюди, ви потрапляєте не просто у дитячий заклад, а у справжню казку на казкову планету – планету дитинства. Садочок красивий та затишний. Виховується тут 240 дітлахів. Завдяки участі у проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН було замінено 124 вікна і вхідні двері. А за кошти по Кіотському протоколу зроблено ще й роботи з утеплення самої будівлі. Ця робота розпочалася в 2011 році. За кошти селищної ради виготовлена проєктно-кошторисна документація, проведена експертиза. Вартість цього проєкту – 320 тисяч. 88 тисяч – це були кошти фонду, 86 тисяч – кошти громади. Але в нашому випадку вийшло, що наша громада зібрала навіть більше коштів, ніж виділив сам проєкт. Це тому, що зацікавленість громади була дуже висока в тому, щоб замінити всі вікна зразу. А так як дитячий садочок у нас великий, і тому сума вирісла, і збільшився відсоток участі і селищної ради, районного бюджету, і навіть прийняли участь в цьому депутати обласної ради. Благоустрій території і облаштування приміщень взяли на себе колектив, батьки і селищна рада. Чого тільки тут немає – ігрові майданчики і казкові галявини, фонтан на подвір'ї і різноманітно оформлені групи та ігрові кімнати. В садочок ми потрапили напередодні випускного балу. Батьки активно готували до події яскраві повітряні кульки. Мальчик йде, у мене вже перший клас, закінчив дошкільний заклад. Дуже йому тут подобається, дошкільний заклад у нас дуже гарний. Ми завжди приходили в дитячий садочок як гості. Нам діти все робили самі, нам робили свята 8 березня і інші гарні свята, які в дитячому садочку були. А зараз я приймаю вперше таку активну участь і, мабуть, це саме ярке буде спогад для мене і для моєї дитини. Частина дітлашні під час денного сну мріяла про завтрашнє свято, а частина репетирувала дефіле і танці. Після репетиції малеча з охотою поспілкувалася з нашою знімальною групою щодо своїх планів на майбутнє і, хоч трохи не влад, але щиро, висловила побажання своїм одноліткам. Можу стати депутатом, ним хто хоче.
хочеш мого стати, буду кнопку натискати в Києві Верховної Ладі. І найкраще своє фото почепіли на бігборди. Через її купив машину, шубу, ногу в одовжині. Почепіли на дахагалку, на новеньку і на малку. А хто знає, куди він пійде після дитячого саду? 1 сентября куда пойдете? В школу. В школу? А хочется в школу? Да. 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 А как вы думаете, что в школе делают? Там и интересно? Занимаются. Пишут, читают, малюют. Ребята, мы желаем вам доброе учиться в школе. Успішна реалізація проєкту в дитячому садочку підштовхнула казанківців зайнятися іншими справами на благо громади. Наступними кроками стало проведення вуличного освітлення і питної води до окремих мікрорайонів. Також з 11-го року паралельно депутати почали працювати по вулицям щодо освітлення. Там було декілька також напрямків. На перших вулицях ми селищна рада проводила придбання ліхтарів і лампочок, населення проводили це все, і потім селищна рада брала освітлення за наш рахунок. Коли ми дійшли до інших вулиць, були навіть випадки, коли громада повністю за свої кошти провела придбання ліхтарів, лампочок, провода, провели це все, а селищна рада взяла тільки на утримання і оплату вже використаної електроенергії. І ось таким чином на сьогоднішній день у нас вже освітлено більше 16 вулиць і ліхтарів вже до 400. І також ми продовжуємо цей напрямок, знову ж таки працюючи через депутатів з громадою. Щодо водопроводу, то в самій Казанці є лише вода технічна. Питну ж багато років або завозили, або в кількох мікрорайонах брали з водоводу від Софіївського водосховища, що у сусідньому Новобузькому районі. У 2012 році селищна рада взяла на себе реконструкцію підведення Софіївської води до селища. Вичистили резервуар і підвели трубу до першої вулиці від резервуару. І знову ж таки підключилась громада. Проведення води по вулиці вони взяли повністю на себе. І зараз у нас на сьогоднішній день таким чином забезпечено водою 280 дворів і 7 вулиць, не враховуючи перевулків і з'єднання ще між вулицями. Піонерами у проведенні води до своєї вулиці стали мешканці вулиці Богдана Хмельницького. За справу взялися дружньо і результат отримали досить швидко. З 2011 року ми самоорганізувалися, вийшли всі дружно, траншеї вирили, труби вложили, дружно вийшли всі на вулицю, зробили генеральну приборку. І вулиця в нас стала з водою. На сьогоднішній день у всій, кожній оселі вода в нас є. Я думаю, до кінця цього року ми будемо намагатися проводити роботу ще із мешканцями нашої вулиці, з нашого вуличного кооперативу, так, ну, по підключення вуличного освітлення на нашій вулиці. Радіють власній чистій воді і на вулиці Шкільній. Водогін, як і вуличне освітлення, громада зробила власним коштом. Первое дело было освещение по улице Школьной, где мы сейчас находимся. Вот. Потом все делали за счет громады. При помощи поселкового совета. При помощи РЭС. РЭС помогал бывший директор или начальник РЭСа Чередниченко Валентин Николаевич. Много помогал. Вот. И все люди трудились много. Потом пошло дело водопровод. Вода. Воду начала проводить энтузиасты, были жители улицы Плеханова. Все стало, конечно, намного легче стало, потому что вода есть вода. Ну, хозяйство у меня, птица, все, вода надо постоянно, потому что привозна вода, мы не в селе ее привозить. Наступною справою так собі запланували в громаді. Незабаром стане ремонт дорожнього покриття. А вода, слава Богу, у нас є, світ у нас є. Дорога, оце що наша дорога, тому що дорога дуже розбита. Думаємо, ми так думаємо, балакали, ми все думаємо.
Станом дорожнього покриття переймаються не лише жителі вулиці Шкільної. Їх сусіди вже навіть виготовили за свій кошт технічну документацію на ремонт. І ми в 2013 році були включені в обласний бюджет, і ця вулиця на сьогодні повністю зробила капітальний ремонт дороги по вулиці Ворошилова. Займаючись справами сьогодення, не забувають казанківці свою історію. І в школах, і навіть у дитячому садочку є музейні кімнати. В садочку – кімната народознавства, а в гімназії – краєзнавчий музей і музей бойової слави. Адже саме біля неї знаходиться одне з пам'ятних місць минулої війни. Під час війни із фашистами окупована казанка була розділена на дві частини. В одній панували німецькі війська, а в іншій розташувалися калмицькі каральні загони. Повз місця, де карателі катували людей, Павло Федорович Куковицький не може ходити спокійно навіть через 70 мирних років. Адже сотні невинних людських душ було загублено тут. Не воєнних, а просто граждан замучили з Кривого Рога, Сенгунця, тут в основному були з нашого району. Новобузького району. Здесь был, в этом здании находился концлагерь. Здесь был такой подвал, где они держали тех, как говорится, военнопленных, можно их назвать, или как их назвать, не знаю. Вот. И над ними потом издевались, расстреливали и вывозили их туда, там мазеставок Хасан. Вот. И там их хоронили. В повоєнний час в будівлі катівні було відкрито початкову школу. Вот здесь мы окончили, учились 4 года, 4 класса окончили, потом пошли в другую школу. Там, когда мы пришли, то, там были на стенах все кровь, подковы были, где были пытки людей, делали пытки людей. Там был страх и ужас. Я просто сейчас мне не по себе. А зараз в цій же будівлі розташувалася церква, в якій моляться за тих, хто загинув. Бувають обов'язково, бувають молитви, поставили рядом доску. Життя триває. Казанківці збагачують його добрими справами. Розбудовують свій спільний дім. Дім, в якому щасливо і мирно будуть жити наступні покоління. Ми працюємо в одному напрямку. Працюємо завжди так. Селищна рада, депутати і громада. Навіть там, де складні питання, ми завжди йдемо до громади і знаходимо спільні рішення. І чому є результати? Тому що громада довіряє, прислухається, і потім, навіть коли ми кажемо, нас коштів не вистачає, але ми вам чим зможемо, допоможемо. І все рівно ми знаходимо, йдемо, вирішуємо спільно. Якщо ми своїми руками не зробимо цю справу, за нас її ніхто не робить. Не зробить. І тому вся громадськість, все селище з великим задоволенням нам допомагали в цій праці і виконують цю роботу по сьогоднішній день. Будемо проводити далі роботу з людьми, будемо працювати, спілкуватися, будемо продовжувати приймати участь у проєктах, які будуть служити на благо нашому народу.